Ці три упаковки із пряниками зібрали дітям у місті Попасна Луганської області, учні Городоцького ліцею Хмельницької області. Їх привезли волонтери із городка Анатолій Ференс і Вілен Тупоровський. Допомога це збиралась в Городоцькому районі Хмельницької області в школах. 5 грудня був день волонтера, зібрались діти з шкіл з вчителями, там такі самі активісти привезли їх в городок, я їм розповів, чим ми займаємося, як їздимо до наших бійців, до наших хлопців. Вони виявили бажання, що хто що може, отак дітки назбирали, попривозили. Малюнки бійцям передали учні з Кіпчинської гімназії Городоцького району. Волонтер Вілен Топоровський каже, до волонтерської допомоги долучились учні 8 шкіл цього району. Для них цей малюнок, як, мабуть, є дом, краплина дому, сім'ї, сусідів, знайомих, знають, що вони не є залишені. Кожну білікоту, як уберіг, вони з ними, коли йдуть на якесь завдання, і прощаються, і приходять зі сльозами, на них дивляться. Спільно із волонтерами з Хмельниччини вирушає у рейд волонтер наказний отаман Тернопільського коша українського козацтва Володимир Мосейко. Він каже, що зібрали 19 мішків із одягом, іграшками дітям-сиротам на схід студенти політехнічного університету та у школах Зборова. До нового року будемо їздити по передових позиціях. Також, ви бачите, багато є іграшок. Їх ми завеземо в дитячі будинки Слов'янська, Краматорська. Ми вже зв'язалися зі штабом Краматорська. Я туди їду з любов'ю, з душею, бо тому що я коли туди приїжджаю, там я бачу щирість, відвагу, доброту, вони нас чекають. Вирушили волонтери о 17-й годині. Дорога на схід триватиме добу. Богдан Буденчук, Василь Панчук. Новини.